Справа побиття Ярослава Журавля завершилася. По 2 роки обмеження волі отримали Мустафа Алоєв та Антон Пазенко. Обох в залі засідань не було. Крім того, суддя Олександр Калько частково задовольнив цивільний позов. Антон Пазенко має виплатити потерпілому Ярославу 40 тисяч гривень моральної шкоди, а ще матеріальну та оплатити витрати на професійну правову допомогу. Мустафа Алоєв і Антон Пазенко мають 30 днів на оскарження вироку в апеляційній інстанції. Адвокат обвинувачуваних з рішенням суду не погоджується і додає, буде апеляція, вирок оскаржуватимуть. Суд ухвалив Пазенка Антона Володимировича та Алоєва Мустафу Алоєвича визнати винуватими у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 28, статтею 22 Кримінального кодексу України, і призначити покарання Пазенку Антону Володимировичу за статтею 28, статтею 22 Кримінального кодексу України в виді 2 років обмеження волі, Алоєву Мустафі Алоєвичу за статтею 28, статтею 22 Кримінального кодексу України в виді 2 років обмеження волі, запобіжний захід відносно обвинувачених Пазенка та Алоєва та нагляд вироком законних сил залишити особисте зобов'язання. Цивільний позов потерпіло вже раз зупинити частково. Несправедливий він замовний, як і слідство, це спеціально. Як може бути промова прокурора і вирок суду як під копірку? Ну скажіть, будь ласка. Ну таке буває. Апеляція буде обов'язково. Обов'язково. Ми будемо настоювати на виправдувальному вироці. Шкода, звісно, що навіть покарані лише виконавці, тобто організатори і цього покривателі цього бандитизму, Чередніченка і Ківа, які публічно висловлювались, вони ніяким чином не понесли відповідальності. Ну, це, звісно, недосконалість нашої системи. В партійному офісі охоронці, фактично, які пов'язані були протягом півроку, вони разом ходили по всіх акціях, мітингах. Фактично, охоронці здійснили напад, нічого, ніякої. 1,5 роки тягнулося. Чередніченко 5 чи 6 разів просто, без ніяких причин, без ніяких довідок, просто не з'являвся